Великдень – одне з найважливіших християнських свят. Цього дня віруючі згадують, як чудово, що воскрес Спаситель. Католицька Пасха відмічається у неділю 17 квітня. Це означає, що вже цього тижня католики святкуватимуть одне з найважливіших релігійних свят. У храмах запалюють благодатний вогонь. Він символізує світло, що Божий Син подарував людству. Цьогоріч це свято стане по-особливому довгожданним. Пасхальні свята, вони є такою дорогою, яка починається від народження Ісуса. І ми проходимо з вами тепер в Україні хресну дорогу. Тобто дуже сильно ми в Ісусі ідентифікуємось. Народ, на якого напали, народ, якого б'ють, люди, яких невинно вбивають. І тому тепер ці пасхальні свята, вони показують, що Христос переміг це все. В пасхальних святах людина, якби бачить, що це зло можна перемогти. Найголовніше у святкуванні Великодня – очистити свою душу та тіло від темряви. Саме цей процес і готує нас до прийняття Ісуса у наші серця. Це перемога над темрявою. І тепер ми, як люди, які боремося з цією темрявою внутрішньою і зовнішньою, з цих пасхальних свят мали би начерпатися сили, яка перемагає темряви. Тому самі всі святкування, Великий Четвер, Велика П'ятниця, Воскресіння Ісуса Христа, вони про перемогу. А ми дуже прагнемо цієї перемоги. І чим більше людей переможуть внутрі свою темряву, тим більше світла буде в країні. Сьогодні ми повинні усвідомити це свято по-новому, зрозуміти, що саме воно у собі уособлює. Дуже важливо, щоб усвідомити, що Пасха – це не формальна, це не традиція, це не якась християнська культура, це духовне. І війна, і боротьба, яка відбувається в нашій країні, в своєму фундаменті – це духовна війна. Тому, як ніколи, сьогодні Пасха має бути місцем, де ми всі впускаємо світло, свою темряву. І тепер дивіться, коли сума людей впускає світло в свою темряву, це темрява втікає і розповсюджує це світло. Це дуже важливо, щоб ми це усвідомили. У цей день потрібно прийти до храму та з радістю та чистою душею зустріти світле свято – Воскресіння Христове. Відсвяткувати духовно та фізично, зібратися разом із сім'єю та славити Ісуса Христа. Це має бути духовна дорога. Ми привикли до святкування, дуже багато привикли людей до святкування формального. Накупитися пікниці, шовтаря, прибирати, а пак піти поливатися, випити. Алілуя. Насправді Пасха не про це. Подивіться, Пасха – це багато страждання. Пасха, вона починається від Великого Четверга, коли Ісуса зраджують на Останній вечері, через Страсну п'ятницю, коли Його катують, коли Він помирає, через оплакування Ісуса Марія приймає Його тіло, Його оплакують в Велику Суботу до Його Воскресіння. Тобто так потрібно святкувати Пасху. І це дуже велика нагода до такого переосмислення для всіх тих, хто святкував формально, щоб святкувати реально, духовно. Тож у це свято у душах кожного з нас повинен загорітися той вогник світла, що світить темряву, і допоможе нам зустріти Великодень. Незважаючи на скрутний час для країни, відкриємо свої серця для Бога. Радіймо, адже Христос воскрес!